Всем привет, зрители моего канала, с вами я Кирска Обзорыгр. Сегодня я покажу вам видео по коленоправлению на украинском. Ой, не туда, извините. Ну вот, короче, это на украинском языке. Вот. Не боритесь с ребенком. Не то, извините. Справ, я иду. У мене багато справ, я йду платити. Подоки. І тут така херня, я. До мене підходить давня, я подруга. Що ти, як я нормально, ти сам як та ось так я йду. По справах піджаку, а ти приймеш мене, не маю де жити, щоби ви розуміли, ліно розпіздяйка. Ні, по коліна проблем. Так. Лена, відео не було вже 2 тижні. Ну ще відпочимаємо трохи і починеться. Що починеться? Ну як її, робота, так? Лена, це пиздець. Підпишись на мій канал, підпишись на мій... І це було відео по колено на українському. Всім пока, будь-яка на дірські обзори.